Запальні танці та релаксаційна йога – все це під відкритим небом. Організатори спортивного фестивалю «40» провели комбінований майстер-клас. Місцеві тренери та хореографи навчали основ йоги, хіп-хопу, алтимату та паркуру. Організатори кажуть, у такий спосіб намагалися продемонструвати ці види спорту на широкий загал і залучити якомога більше людей до активного відпочинку. А вже за місяць усі бажаючі зможуть взяти участь у самому фестивалі. Це є перший в своєму роді в Україні фестиваль. Ми плануємо зібрати там біля 60, а то й більше видів спорту, різного спорту, починаючи від такого, як чувачі. І буде плавання на байдарках, баскетбол, волейбол, теніс настільний, такий теніс. Тобто всі види спорту, які ми тільки зможемо представити, всі будуть на цьому фестивалі. Перший майстер-клас провела Каріна Ільніцька з алтимату. Це різновид фрізбі. Особливість гри полягає в тому, що змагання проводиться між командами. В Івано-Франківську перший клуб з алтимату засновано 7 років тому. Проте ця гра почала набирати популярності серед молоді лише в останні роки, додає інструктор. Одна з основних відмінних рис від всіх решт видів спорту – це те, що тут немає суддів. Кожен гравець виступає в ролі судді і грає чисто по совісті. А от про користь йоги для тіла і душі розповідала Марта Чорна. До цього майстер-класу приєдналося чимало охочих різного віку. Марта демонструвала базові асани йоги. Каже, ці фізичні вправи надзвичайно корисні для здоров'я. В процесі виконання сурі намаскар цього комплексу ви задієте всі суглоби і ви повністю задієте тіло і готуєте його до дня, який буде перед вами. Він підходить для любого віку і дуже рекомендовано робити його систематично. Організатори заходу мають намір проводити такі майстер-класи щонеділі. Кажуть, уроки під відкритим небом покликані ознайомити мешканців та гостей міста з програмою спортивного фестивалю. Він відбудеться наприкінці червня. Віра Лучин, Андрій Шкварло. Новини на Вежі.